Упродовж року буковинські діти спеціалізованої школи номер 3 разом зі своїми педагогами готувалися до власного благодійного ярмарку. Вони ліпили, вирізали, фарбували, шили та робили аплікації. І все це заради того, щоб на подвір'ї їхнього освітнього закладу з'явилася альтанка. Іграшки, сувеніри, листівки, торбинки, ляльки, мотанки, смаколики та великодню атрибутику можна придбати нині на дитячому заході. Все це виготовили власноруч вихованці школи з особливими освітніми потребами. На базі навчального закладу діє декілька майстерень – швейна, малярно-штукатурна та столярна. Учні самостійно обирають, чим займатися у групах продовженого дня. Так Ема зізнається, найбільше їй подобається шити жіночі косметички. Ну, ми шиємо торбинки, іграшки, сумочки всякі, косметички. Шиємо багато чого. Вчителька нам дає іграшки там шити, зайчиків знаходить і дає нам шити. Роман любить працювати із фарбами. Ми з вчителем штукатури, ми їх ліпили, потім ми фарбували. Потім на другий день вони висохли, так потім ми малюємо очі, ніс. А Денис обожнює вирізати з паперу. Хлопець розповідає, техніка, яку він використовує, непроста, адже робота над витинанкою потребує неабиякої зосередженості. Те, що в них дірочки, вон, треба робити. На це пішло десь місяць, якщо не менше. Окрім виробів ручної роботи, учні демонструють інші свої таланти. Зокрема, вони із задоволенням танцюють та співають. Показати, що саме діти з особливими освітніми потребами, з якими досить важко працювати, теж можуть виконувати доволі непрості роботи. І хочеться просто показати, що вони такі самі, як будь-хто інший, і гідне місце можуть зайняти в цьому суспільстві. Батьки школярів також долучилися до заходу, організувавши продаж домашньої випічки. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.